Що, не очікували, що я тут з'явлюсь, так? Привіт, друг, з тобою Воголюк, як то кажуть у нас в народі. Сьогодні я буду розповідати про Bevel Shader в Marmoset 5. Нещодавно оновлення було в Marmoset, там 5.0.2 версія, і Bake Project, ось цей от хлібушек, він оновився, тому мені є що вам розповісти. У моєму минулому відео, де я розповідав про Marmoset і Substance, я їх порівнював, я там трішки зачепив цієї інформації, але сьогодні більш детально про Bevel Shader. Я подивився, немає просто інформації в Ютубі про Bevel Shader, і навіть англомовної, тому сьогодні я зроблю перший крок. Можливо, просуну цей пайплайн для багатьох із вас, тому що він дійсно легкий і заощаджує багато часу на те, щоб робити бейки. Ну що, let's go до комп'ютера. І так, друзі, ми починаємо. І спочатку хотілося б нагадати вам про мій Patreon, де я виступаю в ролі як ментор. Ви можете обрати один із 3 рівнів, або просто безкоштовно підписатись, та отримувати всі плюшки вашого рівня. У нас є закритий Discord-сервер, де ми проводимо групові зідзвони, де я проводжу особисті зідзвони з учнями, а також текстові чати, войс-чати, все, що потрібно, більше інформації за посиланням в описі. Погнали! Значить, ми будемо сьогодні в 2 програмах. Це Marmoset і Blender. Чому Blender? Тому що це моя основна програма, у вас це може бути будь-яка прога. Але все, що я буду показувати, це в Blender. Якщо ви Blender-юзер, то вам буде наглядніше. Так, Marmoset. Ось я відкрив його. Що потрібно робити, так? Потрібно звернути увагу на матеріал. Весь Bevel Shader, всі його налаштування, вони тільки в матеріалі. Дивіться, я клікаю по дефолтному матеріалу, у нас розгортається список. Ви вже знаєте, що це за список. Тут ми можемо підключити Normal мапу, тут Occlusion можемо підключити. Але Bevel Shader потрібно ще обрати як опцію. Дивіться, є у нас Surface, є Normals. Ми натискаємо на Normals, і у нас є опція Bevel. Це є наш Bevel Shader. Отже, дивіться, у нас є тут додаткові крутилочки, повзуночки. Давайте спочатку зверху вниз. Про верхній блок я вам не буду розповідати, тому що ви і так знаєте, що це таке. Тут ми можемо фліпати, Object Space, Generate Z. Я навіть оці галочки ніколи не ставлю, воно нафіг не потрібно. Для Bevel Shader зверніть увагу на перший повзуночок, на третій повзуночок і на оці 2 галочки і Vertex Color Mask. Тут можна вибирати колір нашого Vertex Color. Навіщо він потрібен, я також вам розкажу, але трошечки пізніше, щоб у вас не було якоїсь каші в голові. Отже, Bevel Width. Що це таке? Це наша ширина. Тут вона в міліметрах, тому якщо у вас буде, наприклад, метровий куб і 10-сантиметровий куб, то у вас буде різна фаска, незважаючи на те, що ви поставили одне і те ж саме значення, тому що воно прямо пропорційно залежить від розмірів вашого об'єкту. Чому ось цей другий повзуночок Bevel Angle я не сказав, що він є головним? Тому що він вам не знадобиться просто. Я розкажу детальніше, що він робить трішечки далі, коли ми будемо розбирати вже на реальному прикладі, на реальній модельці. Тому залишаємо це на потім, а також Vertex Color Mask також залишаємо на потім. Переміщуємося до блендеру, показую вам модельку, яка у нас буде перша, яку ми будемо засовувати в Marmoset. І наглядно вже покажу і плюси, і мінуси, ви зараз все дізнаєтесь. І так, це моя low-poly моделька приціла. Я буду показувати вам на прикладі ось цього бодіка. Тут є вже і топологія, і розгортка. Топологія, я не робив її супер геймреді, тому що немає сенсу, я не хочу це робити. Але тут є якась оптимізація, і вона дасть о себе знати, коли ми будемо бейкати через Bevel Shader. Наглядно вам покажу. Якась базова UV-шка, особо не суперплотна паковка, нам це не потрібно зараз. Чисто топологія і просто базова UV-шка. Значить, запихуємо це добро до Marmoset. Тут просто імпортуємо наш FBX через цю кнопку, або можемо просто перетягнути. І
Що нам потрібно зробити? Дивіться, в мене був вже назначений матеріал на цю лоу-полі модель, тому я буду налаштовувати його. Для того, щоб побачити бевела, які робляться Bevel Shader, нам потрібно перейти до Ray Tracing моду. Це можна зробити або Ctrl-R, або просто натиснувши на ось цей кружочок. У нас переходить до Ray Tracing моду, і для того, щоб побачити взагалі, що у нас тут буде, потрібно зайти до налаштування матеріалу, переключаємо з Normals на Bevel. Давайте я зроблю цю поверхню металевою та трошечки рафнесу зроблю матовіше, щоб було просто наглядно видно, як воно буде спрацьовувати. І так, зараз що ми бачимо? Ну, дуже великі фаски, так? Вони з'їдають одне одну. Тому що ми робимо Bevel Width просто мінімально. Трошечки менше робимо. Ось, бачимо, що фаски вже у нас намальовуються ось тут. Можна трошечки зблизитись. Ось таке діло у нас тут буде. Дивіться, зараз воно таке. Ми бачимо якийсь хард посередині, воно якось не дуже. Що потрібно зробити? Ось ми налаштували товщину нашої фаски, так? Ми можемо зробити її маленькою, великою. Я знаю, що на деяких мешах потрібно робити фаски різними в деяких частинах. Зараз у нас працює одна фаска на всю поверхню. І тут це окей. Але я створив ще додатковий меш, потім, після цього бодіка, я вам покажу, як нам бути, якщо нам потрібно на одному меші зробити різні фаски. Так, значить, тут ми налаштували нашу фасочку. Наприклад, вона буде, десь 0,3, так? Нехай буде 0,3. Що потрібно зробити далі? Bevel Angle. Я не буду зараз вам розповідати про це, розповім на кубі. Bevel Samples. Ось ця штука дуже важлива. Дивіться. Зараз давайте ось такий ракурс підберу. Зараз в мене 8 семплів. Я кручу на максимум. І бачите, в мене bevel, оця фаска стає такою більш якісною щось. Ось дивіться, 32 семпли, 10, 32, 10. Тобто ось цей хард посередині фаски, він починає зникати, якщо я зроблю якомога більше семплів. І 32, я впевнений, що 32 можна зробити там 60. Так, якщо ми власноруч впишемо просто це число сюди, 60, але чи є різниця між 32 і 60 samples? Різниці я не бачу ніякої, тому 32 будемо використовувати і надалі. Окей. Bevel Hard Edges. Якщо ми його вимкнемо, у нас просто зникне наш bevel, якщо кут 90 градусів. Якщо я зараз буду змінювати цей повзуночок, то ви можете побачити, що десь фаска буде зникати. Тобто вона, точніше, проявлятися. Чому? Тому що кут я роблю меншим, і чим менше кут, тим більше у нас хардів. А на хардах у нас буде працювати Bevel Shader. Ось. Якщо я навпаки буду крутити повзуночок за 90 градусів, бачите, у мене зникає ще більше фасок. Ось таке діло. Тому оцю фішку, я не знаю, навіщо вам вона потрібна, десь робити бевела, десь не робити. Тобто у вас, якщо не буде бевелу, у вас буде просто хард. А навіщо вам звичайний хард? Не знаю. Тому оцю галочку Bevel Hard Edges я ніколи не вимикаю. Навіщо це робити, також не розумію і вам не раджу. Bevel Same Surface Only тут я не зможу вам показати, тому що потрібно більше мешів. Це я зроблю надалі з іншим мешем. Vertex Color Mask також. Але ви вже помітили, так, що тут є артефакти. І зараз їх буде ще більше, коли я забейкаю. Як це бейкати? Так? Ось ми налаштували Bevel Shader. Наприклад, це норм. Так? Наприклад, це норм. Ми виставили тут розмір фаски, семпли і все. Більше нам нічого не потрібно виставляти. Що робимо? Створюємо Bake Project, закидуємо нашу low-poly модельку ось сюди в low.
і переключаємо в Bake Project Geometry Mode Low to Low. Ми можемо High to Low робити, щоб у нас була група і Low, і High. Але якщо ми здублюємо Low полі і будемо її використовувати в якості High полі, так ми можемо зробити. Але навіщо, якщо для нас створили нову функцію Low to Low? Marmoset вже буде розуміти, що ця Low полі буде бейкатись сама на себе. Тому виставляємо Low to Low. Дивіться, Materials. Зараз у нас стоїть Source. Це той самий матеріал, який буде задавати сам bevel. Якщо, давайте я зараз налаштую тут аутпути, семпли на 32, 64, Normals і давайте в 4К забейкаємо. З Interactive я можу перемкнути на офлайн, але нехай буде Interactive і Material Source, так? Я нажимаю Start кнопку, в мене бейкається ось тут внизу, показано, що в мене бейкається одна карта. І коли вона забейкається, ми натиснемо, переключимо з Source на Result. І у нас створюється новий матеріал, який підписаний суфіксом baked. Тобто це наш забейканий матеріал. Все, більше мені не потрібен Ray Tracing. І давайте в цьому матеріалі я вімкну Metalness і Roughness, нехай буде такий. Бачимо, що наша нормалка, ось вона встала на своє місце. Ось така наша нормалка, але давайте наглядно подивимось, що у нас тут є. І бачимо косячки. Що це за косячки? Це наш оригінальний шейдинг лоу-полі моделі. Тобто, якщо ми зайдемо в Blender, і тут я виставлю Matcap, який нам буде показувати ось ці всі трикутники, які вилазять. Це такий шейдинг на лоу-полі. Це окей, якщо ми робимо хай-полі, ось в мене є хпшка, і на хай-полі шейдинг гарний. Він же буде перепикатись на нашу LP-модель, тому саме шейдинг на лоу-полі моделі не дуже важливо, якщо ми будемо робити за стандартним пайплайном. Але якщо ми користуємося bevel шейдером, то у нас вже немає такої фішки. Потрібно, щоб наша лоу-полі модель була вже з гарним шейдингом, тому що він ніяк не буде перепікатися з хайполем. У нас немає хайпольки. Marmoset не розуміє, звідки йому брати інформацію з ровним шейдингом. Він бере інформацію з цієї ж самої лоу-полі, на яку ми і бейкаємо ці всі штуки. Тому це перший мінус. Окей, це можливо не мінус, це нюанс. Це нюанс. Якщо у вас така геометрія якась ломана, крива, тобто якась більш вогнута, то вам буде складніше працювати з bevel шейдером через те, що потрібно слідкувати гарно за топологією. І це потрібно враховувати. Наприклад, якщо ви робите якусь таску за звичайним пайплайном, і потім такі на етапі блокауту, а якщо я зроблю через bevel шейдер, то ви повинні враховувати це у подальшому, коли будете робити лоу-полі. Якщо вам дозволяють, або, якщо це робота, і вам дозволяють на роботі використовувати більше полігонів для того, щоб робити гарний шейдинг на лоу-полі, супер, робіть це, використовуйте bevel шейдер. Якщо ні, то звичайний пайплайн хай-полі, лоу-полі, бейкати, як звичайно. Ось така штука. Я можу сказати, що здебільш bevel шейдером можна користуватись на великих якихось об'єктах. Це змішаний пайплайн буде. Коли ви працюєте з масками, підключаєте їх у двіжку, там налаштовуєте через канали всю штуку. Додатково ще можете і bevel шейдер юзанути, щоб підключити нормалку, щоб ваші великі там споруди не казались такими лоу-полями. Так, це круто, але на таких об'єктах маленьких, які будуть ще дуже близько до гравця, bevel шейдер, якщо вам підходить, якщо ви не бачите таких погрішностей, тоді використовуйте. Але це такий нюанс, враховуйте це, не для всіх воно підійде. Або буде окей при врахуванні гарної топології на лоу-полі. Також це враховуйте. Так, це я вам зараз показав, як працює bevel шейдер на Geometry Mode Low to Low. А давайте просто для перевірки я забейкую з хай-полі на лоу-полі і
подивимось різницю. Ось я не буду зараз ракурс змінювати. Нехай буде такий ракурс. Запам'ятовуємо. Можливо, я потім зроблю скріншот, коли буду монтувати. Так, це все діло ми видаляємо. Ctrl Backspace для того, щоб видалити матеріали, які ми не використовуємо. Створюємо новий Bake Project. Налаштовуємо тут теж все це діло. Але тут вже використовуємо High to Low. Сюди закидаю і High Poly, і Low Poly. High Poly доверху, Low Poly донизу. Cage нехай буде трішки меншим. І погнали. Значить, що ми робимо? Просто Bake, Start і Preview. Тепер давайте зробимо Metalness, Roughness трішечки бліковий. І все, дивіться. Ось такий шейдинг. Тобто, всі ці штуки, які були у нас на лоуполі, усі, вони просто перекриваються. Перекриваються ось цією нормалкою, що Marmoset взяв з High-Poly. Але якщо ми будемо використовувати нормалку з нашого Bevel шейдеру, ось дивіться, я зараз її переключу просто. Ось наша перша. Бачите різницю? Бах. Велика різниця ось тут. Тому для таких важких об'єктів, для такої геометрії, яка ломана, яка не дуже квадратична та примітивна, Bevel Shader нормально справляється. А з такою геометрією, вже є свої нюанси. І так, переміщуємося до нашої іншої сцени в блендері. Я вам говорив, що я буду робити додатковий меш для того, щоб показати вам інші налаштування. Чому він зелений, так? Зараз я вам все розповім. Цей мешик зараз я закину до Marmoset. Дивіться, в нього є матеріал M-Test. Робимо його металевим. Переключаємося до рейтрейсингу. І тут ставимо Bevel. Дивіться, в мене є вже Bevel, тобто він вже спрацьовує. Трошечки більше. І я зараз буду крутити семпли. Дивіться на те, як зникає цей хард. Оп, все, харда начебто і нема. Тому семпли – це дуже важлива штука. Використовуйте її. Налаштували ми фасочку, так? Bevel Hard Edges. Ми її будемо вмикати. І дивіться, якщо я вимкну, чому бевела залишається? Тому що в мене кут 90 градусів. Якщо я зроблю 91 градус, оп, все, більше нема наших цих бевелів. Але, друзі, якщо я тут видалю Sharp, тут в мене буде просто софт звичайний. Оп, в Marmoset вже воно не спрацьовує. Тому що в мене тут нема фізично, я не ставив тут hard. Тому Marmoset не може це зробити за мене. Навіть якщо в мене буде кут виставлений як для харда, Marmoset не зможе це зробити. Тому що харди враховуються тільки якщо вони зроблені у вашому 3D-пакеті. Якщо ви власноруч назначили хард, або якщо він там в програмі через кут проставився. В Marmoset він не буде вам це робити, тому це теж враховуйте. Якщо ви робите low poly для Bevel Shader, повинно, щоб на місцях, де ви хочете фаску, щоб там був хард. Звісно, там повинен бути ще й розріз. І інколи можуть бути такі випадки, коли у вас дуже покромсана UV-шка, тобто дуже багато шелів, які ви могли б зробити одним, а воно там на 5 шелів розрізано, лише для того, щоб у вас була фасочка ось така. Тому я вам розкажу, що робити, якщо ви не хочете ось так от різати, але це такий головняк. Там вже будете самі вирішувати, будете ви так робити чи ні. Але я покажу, що робити, якщо не хочеться ставити хард, хочеться зробити на UV-шки це одним шелом. Просто трішечки далі, тому що я хотів би вам зараз показати, як працює у нас цей Bevel Same Surface Only. Тут давайте я хард поверну. Дивіться, ось тут в мене є меш,
який просто входить в інший меш. Так, я тут не видалив полігон, але це не важливо нам наразі. Значить, у нас є такий меш, який просто входить. І ви бачите, що тут у мене є фаска. Тут у мене є фаска на перетині двох мешів. Якщо я поставлю галочку Bevel Same Surface Only, у мене просто не буде цієї фаски. Навіщо це взагалі потрібно? У вас бувають випадки, коли є два різних матеріали. Наприклад, ось давайте я здублюю цей матеріал, назначу його тільки на оцей меш і зміню колір, щоб було наглядно. Наприклад, це дерево, так? Наприклад, це дерево або пластик, а це метал. Навіщо нам оцей стик показувати на металі і пластику? Навіщо? Воно виглядає якось не дуже прикольно і нереалістично, да і неможливо зварити пластик з металом або там дерево. Тому ми цю галочку зобов'язані поставити. Ось і все. Давайте я зараз поверну все, як і було. Це я вам розповів про Bevel Same Surface Only. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. А тепер давайте перейдемо до Vertex Color. Що це таке? Навіщо? Наприклад, я хочу зробити велику фаску. Ось на цьому великому кубі я хочу зробити велику фаску. Але дивіться, що у мене тут коїться з маленьким кубом. У нас же фаска одна на все абсолютно спрацьовує. Тому ось тут фаска просто з'їдає сама себе. Тут наче норм, трішечки менше, так зробимо. А тут все, просто мило. Мені потрібно що зробити? Мені потрібно тут менше, а там залишити, як і я зараз налаштував. У нас є два способи. Перший спосіб – це створити новий матеріал. Просто в мармосеті дублікуємо. Тут можна там змінити колір. І тут ми міняємо оцю нашу фаску в цьому новому матеріалі. Якщо ви... Ось давайте просто переекспорчу модельку. Ось, reload. У мене матеріал не буде злітати, це дуже круто. Це дуже легкий спосіб змінити фаску, якщо у вас це відокремлений меш. А якщо я хочу змінити фаску ось тут. Це ж у мене зшитий меш. Мені потрібно змінити і тут фаску. Але назначити матеріал я не можу сюди. Конкретно ось це місце я не можу. Що потрібно? Потрібно назначати Vertex Color. Або просто відокремлювати меш. Тобто ми беремо ось так P, Selection, все. Це в мене є вже третій меш, і так ми зможемо накинути на нього інший матеріал, і все буде окей. Але якщо ви не можете так зробити, вам не дозволено, так, вам потрібно тільки в одному меші все тримати, наприклад. Нам на допомогу йдуть вже Vertex Color. Чому в мене тут яскраво-зелений, а тут темно-зелений? Зараз ви вже, я сподіваюся, що самі догадались, але заходимо на Vertex Color Mask, обираємо зелений канал, тому що я назначив сюди зелений колір. Обираємо зелений канал, і що ми бачимо? Ось дивіться, None і Green. Там, де в мене є яскраво-зелений, тобто це зелений в одиницю. Від 0 до одиниці це одиниця, це 100% зелений без ніяких примісей там, червоного або синього каналу. Тобто ось такий. Чистий Green. Якщо у нас є чистий Green, у нас буде показуватися bevel, який ми налаштували ось тут зверху. Якщо ми будемо робити ось цей зелений канал, ось давайте я на нове поле перейду. Ось в мене буде зелений канал чистий. Якщо я просто буду його робити менш інтенсивним, тобто яскравість йому міняти, так? Роблю йому яскравість менше, він буде в мене темнішим. Ось і все. Я зробив таким способом на 0.13. Зелений колір я залишив і назначив їх на ось ці всі полігони. Тут я просто можна ось так от тикати. Це Text Tools, це наш безкоштовний аддон, який ви можете собі встановити в блендері. І ось цими кнопками дуже швидко налаштовувати Vertex Color. Але якщо в мене не просто меш, а потрібно прямо на деякі полігони це все діло виділити, я переходжу
чисто на Edit Mode одного конкретного мешу, не ось так от два одразу Edit Mode, а тільки один меш. І вже йому на виділені полігони також натискаю на ці кнопки, і в мене назначається Vertex Color сюди. Ось так це працює. Наче просто, якщо для когось це якийсь складний спосіб, ви просто ще не звикли до цього. Ви просто ще не звикли, вам зручно ще користуватися Subdivision, так, там, через BVLA це робити. Ну, комусь так зручно. Якщо ви готові до нових змін, так скажемо, так, щось нове попробувати, ну, все, спробуйте це зробити, і насамперед це не дуже важко, та й це зовсім не важко. Просто пробуйте і все. Переходимо до мармосету, бачимо, що в мене фаски є різними. Ось і все. Якщо я зроблю зараз ще меншим по інтенсивності зелений, експортуємо це діло, оп. Бачимо, що в мене ще менша фаска стала. Все просто. І так, ми зараз налаштували наш Bevel Shader. Як це діло забейкати? Таким же самим чином ми створимо Bake Project, Test Cube на low-полі. Зараз я тут вимкну Interactive. Якщо ми будемо користуватись low-to-low, я вже вам показав, як це працює. А якщо high-to-low? Наприклад, нам потрібно, щоб у нас на low-полі був один матеріал, а на high-полі ми ж можемо багато матеріалів робити і налаштовувати їх також. Так? Ми ж не можемо ось зараз взяти, здублювати матеріал, на low-полі накинути його сюди і піти бейкати. Чому? Тому що в мене буде ось тут Multiple Texture Sets. Цей матеріал, що я налаштував окремо, так? Він в мене буде як окремим текстурним сетом. І мармосет буде і на нього ще бейкати карти. Ну, це нам не потрібно. Нам потрібно тримати лише один матеріал на нашому об'єкті. І тепер я не можу це діло видалити, тому що нам потрібно наново релоудити сюди меш. Так, запихуємо на low-полі. Все, один текстурний сет. Але я хочу, наприклад, у мене немає такої топології, що потрібно прям Vertex Color щось малювати. Мені потрібно просто здублювати мат, накинути його і забейкати. Все. Ну, щоб і таким суперлегким способом, який я вам показав, для того, щоб налаштовувати різну фаску, так? Тому ми можемо просто здублювати ось цю лопольку і закинути її до high. В Bake Project тут hide low і show high ставимо. І вже на high-map, і вже на high-полі ми можемо накидувати наші різні матеріали. Причому hide high і show low. У мене лоу-полька з одним матеріалом. Все. Просто обираємо output, виставляємо семпл, налаштовуємо наш bake, start, preview material, все. Все у нас є. Тому тут ви обираєте самі, як ви будете робити, через high to low або через low to low. Ось цей UV matching, я дивився на офіційному сайті мармосету, що воно робить, але я не помітив нічого суміжного між тим, що робимо ми в геймдеві, і ніколи таким я не займався, тому про це, якщо вам цікаво, можете додатково посерчити на офіційному сайті мармосета, я залишу посилання також в описі, щоб ви довго не шукали. Обираємо або low to low, або high to low. І я вам обіцяв показати, якщо ви не хочете ставити харди, щоб уникнути зайвих швів на вашій UV-шці, що потрібно робити? Дивіться, переходимо до блендера. Ось це все діло я закидаю на одну колекцію. Це буде у мене, наприклад, хайпольна колекція. Зараз я її просто здублюю. І ось тут давайте я Clear Sharp. І зараз я виберу всі шарпи. 7. Наново зроблю цю розгортку. Все, в мене вже є один shell. Бачите, так? Це один shell. Тут стоїть софт. Це в мене буде low-poly. Я беру просто ось так от на плюсик натискаю, щоб
У мене суфікс додався. А ось ту я не торкаю, тому що вона і так нормальна. Переходимо до мармосету. Ось тут low полі я видаляю, закидую сюди нову нашу low полі. Ось сюди її ставлю. І що? Show high. Hide low. Це моя хай полька, вже налаштована. Show low полі. Тут я просто зараз налаштую сцену. Оп. Так. Preview Material одразу натискаю, навіть без старту, воно зараз все діло прогрузить. Дивіться. Це моя лоу-полька. Якщо я зараз вимкну нормалку, в мене буде софт. Якщо я її поставлю, цю галочку, в мене буде запечена нормалка з нашої хайполі. Ось цієї хайполі. Де в мене стоїть хард. Тобто, що я зробив? Я просто здублював цю геометрію. На лоу-полі я не робив додаткові харди, на хайполі зробив. На хайполі ви можете навіть не перероблювати там розгортку, вам це не потрібно. Просто ставити харди, де хочете бачити бевел. На лоу-полі можете цього не робити, якщо користуєтесь тільки таким способом, коли у вас є high і low підгрупи. Ось ці Bake Project. Або просто ставити хард і по ньому розріз на лоу-полі, якщо вам можна це робити, ну, це можна робити на UV-шки. Якщо ви не дуже прискіпливо відноситесь до кількості цих розрізів та кількості шелів, то просто ставити хард, розріз і погнали ось так от low-to-low бейкати це все діло. На цьому все, друзі. Якщо вам потрібна якась допомога, якщо ви хочете показати мені на фідбек якусь модельку, це все через Patreon можна оформити. Дізнавайтесь більше інформації. Пишіть коментарі, які ви відео хочете бачити далі. І ставте лайки, шарте це відео своїм друзям, колегам. Дякую, з вами був Воголюк. Хай щастить!